У Києві, 18 в окупованому Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Абляєва. 4 підлітка загинуло. Один із надтяжкими травмами у лікарні. На Дніпропетровщині на швидкості автівка злетіла із траси, кілька разів перекинулася та влетіла у дерево. В машині було 4 неповнолітніх, 2 дівчини та 2 хлопця. Загинули на місці. Ще один парубок шпиталізований. Нині він у вкрай важкому стані. Одну людину достали і відвезли на скору допомогу. 5 тіл було достато завдяки гідравлічному інструменту. Водій автомобіля Nissan Almera 97-го року народження попередньо не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини, де саме сталося зіткнення з деревом. Призначені ряд експертиз – це трасологічна експертиза, судмедекспертиза і експертиза технічного стану транспортного засобу, саме для того, щоб встановити, що могло спричинити вказану аварію. За тиждень відмовчувань голова НАЗК прокоментувала закиди у фальсифікації при розгляді є-декларацій високопосадовців. Керівник Національного агентства з запобігання корупції Наталія Корчак, яку минулого тижня її екс-підлегла звинуватила у корупції, заявила про те, що саме ця жінка, Ганна Соломатіна, вкрала документи і нині незаконно зберігає матеріали деяких майнових перевірок. Корчак заявила, що тепер справа за Нацполіцією і хай вона розбирається з Соломатіною. При цьому сприяння з боку президентської адміністрації Корчак заперечила. Я не буду коментувати хворобливі уявлення якоїсь жінки. Більшість матеріалів не підтверджується. І тут ще виникає питання, чи не вкрала Соломатіна документи з департаменту? Закон не порушував. Голова НАБУ Артем Ситник прервав мовчання і прокоментував звинувачення Генпрокуратури у розголошенні таємниці слідства. Він визнав, що вів розмову з журналістами оф-рекордс, але готовий повторити цю інформацію ще раз, оскільки вона не містить ніякої таємниці. Жодного разу при будь-якому форматі зустрічі з журналістами мною особисто ніяких порушень закону допущено не було. Тому всі ті слова, які я казав в відкритих інтерв'ю, які я казав при зустрічах з журналістами, які я казав в форматі off records, я готовий повторити on records, не боячись порушити будь-яку норму закону. ГПУ порушило кримінальне провадження на підставі опублікованого в інтернеті аудіозапису, де людина з голосом, схожим на Ситника, розповідає журналістам деталі справи колишнього військового прокурора Сил АТО Костянтина Кулика. Росія порушує Женевську конвенцію. Про це делегації Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи повідомив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Зокрема, він наголосив на порушенні прав людини на анексованому півострові. Зустріч відбулася на Банковій за участі глави адміністрації президента Ігоря Райніна. Голова делегації Конгресу зазначила, що надзвичайно стурбована ситуацією з утиском кримських татар в анексованому Криму. І нині Міжнародний конгрес уважно слідкує за перебігом подій на півострові та фіксує численні порушення прав людини. Уповноважена Верховної Ради з прав людини в Україні хоче відвідати кримських політв'язнів. Валерія Лутковська заявила, що вже направила до омбудсмена Росії Тетяни Москалькової декілька звернень з проханням поновити взаємні візити до ув'язнених, однак відповіді так і не отримала. Український омбудсмен також заявила, що є 2 способи, як Україна може захистити права своїх громадян в окупованому Криму. Спосіб перший – це звернення до омбудсмена Російської Федерації з проханням приділити увагу незаконності певних дій. І другий спосіб, який дійсно є і який є достатньо впливовим, це питання міжнародного тиску для того, щоб запобігти порушенням прав людини на території півострова.
Військовий переворот в окупованому Луганську. Бойовики з'ясовують стосунки та ділять владу. Від учора центр Луганська блокують зелені чоловічки на БТРах. Їхній ватажок Плотницький невідомо де, чи у бігах, чи у місті. Його підлеглі, а саме військові самопроголошеної ЛНР, вже просять Олександра Захарченка, ватажка бойовиків так званої ДНР, очолити, зокрема, і окуповану Луганщину. До міста ще вчора заїхала колона військової техніки. Радіо і телебачення не працюють, інтернет та мобільний зв'язок лежить. Лебедине озеро у молодій терористичній республіці. Центр Луганська окупували зелені чоловічки. На вулицях бронетехніка. Населенню пропонують вибір – відсидітись у своїх квартирах або ж на підвалах ОМГБ. Что-то происходит, не знаю. Я вышла, там загорожено, тут загорожено, перед лицом машут туда. Конфлікт між лідером терористичної ДНР і його власними силовиками, так званим міністром внутрішніх справ, підірвав і без того напружену ситуацію. Ігор Плотницький звинуватив міністра у мародерстві та відбиранні квартир у населення, навісив на нього кримінал і через суд усунув із посади. Силовик не здався і блокував столицю невизнаної республіки беркутівцями та бронетехнікою. Сам забарикадувався в будівлі МВС. Згодом пояснив ситуацію. Верхівка ЛНР, мовляв, дестабілізувала ситуацію і стала кодлом для українських шпигунів та колаборантів. Він же весь у білому рятівник донбасян. Главе Луганской Народной Республики целенаправленно доводились недостоверные факты о якобы причастности структуры МВД к противоправной деятельности. Російські ЗМІ повідомляють, лідер так званої ЛНР звитяжно утік із Луганська. Критичною для нього стала інформація про кремлівську підтримку його опонента та марш російських спецпризначенців до Луганська. Та найбільше його злякало те, що на допомогу у вирішенні кризи вирішив заклятий друг сусіда Олександр Захарченко із ДНР. Сам Плотницький стверджує, нікуди не тікав і провів сьогодні нараду із силовиками. Закликав заколот зупинити. Торжествует закон. Точка будет поставлена в этом деле. Тепер сходяться спостерігачі. Більш рішуча ДНР таки поглине ЛНР. Плотницького не врятує ніщо, навіть фейковий замах, до якого він вдався одразу ж після чергових московських зауважень щодо зажерливості минулого року. У Луганську веселощі тривають. Озброєні люди штурмом взяли Генеральну прокуратуру ЛНР. Генпрокурор ЛНР Подобрий заарештований. Це людина Плотницького. Тепер або кнопка ліфта, або кафе «Вітерець», або волинська різня у Катині, як обіцяв Захарченко. А от луганчанам навіть Лебединого озера не увімкнули. Інтернет заблокований, телекомпанію закрили. Рана Алієва, Заман, АТР. Тим часом резервні підрозділи Збройних сил України перевели в бойову готовність через напружену ситуацію на окупованій Луганщині. Речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко пояснив це бажанням України не допустити просування бойовиків на підконтрольній державній владі території. У зв'язку зі збільшенням кількості російських військових, а також активізацією найманців, українські Збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. Глава держави доручив українському представнику у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін активізувати взаємодію зі спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ в Україні для інформування західних союзників. Крім того, Лисенко повідомив, що відрядження частини сил противника з Донецька до Луганська призвело до відносного затища на Донецькому напрямку. Усього 2 обстріли сил АТО за минулу добу. Депутат побив копів. У Тернополі місцевий народний обранець надавав штурханів поліцейському і потягав за волосся його напарницю. Патрульні приїхали за викликом по неправильно запаркований автомобіль, але коли підійшли до машини, її водій почав лаятися і врешті накинувся на поліціянтів. Зірвав нагрудну камеру, розбив телефон та влаштував бійку. Довелося викликати підкріплення. Відомо, що бешкетник депутат
депутат обласної ради. Прізвище поліція не повідомляє, але журналісти зауважили, що нападник пересувався в інвалідному візку. Серед тамтешніх депутатів є такий лише один – свободівець Олександр Башта. Результат інциденту – 2 поліцейських із трусом мозку, закритими травмами черепа та забоями м'яких тканин. Депутату світить або виправні роботи на 2 роки, або 6 місяців в'язниці. Він наніс удар мені в голову, зірвав шапку, схватив за волосся і різко за волосся потягнув вниз до землі, при цьому вирвавши значну кількість волосся. Жетон був втрачений після нанесення удару в голову, і коли, я кажу, потягнув мене за волосся різко, я знаходилася буквально за пару сантиметрів до землі, і він зміг схватити за жетон, який був причіплений до куртки. Я людина військова і навчений перемагати. Відповідно, якщо мене ображають в будь-який спосіб, чи словами, чи, не дай Бог, фізично, я даю гідну відсіч. Причому гідну таку відсіч, що іноді буває не 100%, а 101%. Так і в цьому випадку сталося. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» о 18-й та дізнавайтеся більше. Будьте з АТR.